Ну і також усі масові заходи, які, ймовірно, планувалися на цей вікенд, зараз скасовані у Воронезькій, Липецькій областях Росії, також Аксайському районі Ростовської області та Ростові-на-Дону, так повідомляють російські пропагандистські інформагентства. Також запровадили зараз там і тимчасові обмеження руху транспорту на виїзді із Ростова, і додаткові заходи безпеки запровадили також і в Підмосков'ї.